Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь програму «Духовна абетка». Мене звуть Марія Вавренюк. Про усіх святих землі Волинської говоримо нині та взагалі про поняття святості. Разом зі мною сьогодні історик та релігієзнавець Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю вас. Марія, доброго дня і слава Україні! Героям слава! Пане Андрію, у жовтні маємо ми таке свято, вшановуємо усіх святих землі Волинської, але перед тим хотіла б трішки поговорити з вами взагалі про святість. Як наше людство зрозуміло, що святим можна не лише народитися, а й стати упродовж життя? Знаєте, свято всіх святих землі Волинської дуже близьке для мене, бо це насамперед свято мого духовно-навчального закладу, в якому я навчаюсь, Волинської православної богословської академії. Це одне з найбільших свят, очевидно, Волинської єпархії. І мій день народження, тому 23 жовтня до мене дуже близьке. Якщо ми говоримо про поняття святості, очевидно, потрібно починати з того, що в принципі, людина створена для святості. І говорячи справді, щодня практикуючи християни мають можливість прийти на літургію. Здебільшого у містах, у селах православні християни приходять у неділю на літургію, на головне богослужіння православної церкви. І ми чуємо, коли наприкінці літургії, після вже молитви «Отче наш», священник розділяє святий агнец, яким буде причащати вірних, яким причащається сам. Він підносить його і говорить: «Святе є святим». Тобто священник сам, предстоячи за весь народ перед Богом на молитві, говорить, що цей святий агнець, він подається святим, називаючи святим усіх людей. Нам видається, що так уже склалося в психології людства, так уже склалося у самих людей, що нібито, які ж ми святі? Ми завжди намагаємось применшити, сказати, що ми грішні, ми нікудишні. А насправді психологія християнства, психологія православ'я, вона вся спрямована на те, що людина має прагнути до кращого, має прагнути до ідеального. Це якраз святість. Святість, тобто найвищий, очевидно, ідеал. Ідеал людини, який він не може бути. Ну і найголовніше. Святість – це якраз природний стан людини. Людина народжена бути святою, бути одним цілим з Богом. І насправді церква на це і покликана. Вона веде нас до святості. Коли ми приходимо до храму, ми, очевидно, бачимо на стінах дуже багато ікон. Ікона – це не просто святий образ, через який ми можемо звернутися до першого образу, до ось цієї святої людини зі своїми молитвами, тому що ми точно знаємо, що ця свята людина, вона зараз у Царстві Небесному і перебуває перед престолом Божого, і може бути нашим посередником, вона може бути нашим, людина, яка буде клопотати за нас перед Богом. Але водночас ми повинні розуміти, що це своєрідне дзеркало. Тобто кожен з нас може бути на цій іконі. Ми всі можемо успадкувати святість. Ми всі можемо бути на місці цих святих. І з іншого боку, це звучить, очевидно, так трошки цинічно, але дуже по-простому, щоб пояснити нашим слухачам і нашим глядачам. Це свого роду дошка пошани. Кожен з вас може опинитися на цій іконі і бути святим. Головне – прагнути до святості. Головне – прагнути до цього ідеалу, до ідеалу бути одним цілим з Богом. І от повертаючись до тих слів, які говорить священник на літургії «Святе є святим», коли ми причащаємось,
ми фактично стаємо одним цілим з Богом. Ми ж коли молимось, скажімо, молитви перед причастям, ми благаємо, ми просимо Бога, щоб ось цим причастям ми освятилися, щоб ми з'єдналися з Богом у цьому причасті. Але що ми отримуємо на практиці? Що коли наші православні християни приходять до храму, вони стоять на літургії, вони моляться, але багато з них не приходять до причастя. Це, на превеликий жаль, знаєте, дуже погана звичка з часів, очевидно, нашого поневолення Московською церквою. Тому що Московська церква вчила усіх вірних, що ви недостойні причастя, ви маєте пройти складні випробування, не так часто можна причащатися. Це, зокрема, пов'язано із тим, що в Російській імперії, в Російській державі існував обов'язок. Людина мала приносити, особливо якщо вона працювала на державній роботі, мала приносити довідку про те, що вона як мінімум 4 рази на рік сповідалася і 4 рази на рік причастилася. І для багатьох людей в Російській імперії це стало, знаєте, такою певною повинністю. Вони не розуміли, чому вони повинні причащатися. Але найголовніше, ми повинні повертатися до джерел. Знаєте, наша церква вже не московська, але найгірші московські звички в ній залишилися. Ми повинні розуміти, що Господь, кличучи нас на літургію, Він запрошує нас на сніданок із собою, Він запрошує нас на тайну вечерю. І Він нам чітко говорить, їжте це тіло моє і пийте це кров моя. Він запрошує нас на сніданок із собою, Він кличе нас з'єднатися з собою. Знаєте, і дуже прикро бачити, коли деякі люди, приходячи на цей сніданок з Богом, не сідають за стіл і не їдять з Богом. Вони просто спостерігають. Уявіть собі дуже просту річ. Ви приходите до своєї мами, чи ви приходите до своєї коханої тещі, чи свекрух. І вона каже, Марічко, я зробила чудові котлетки. Або, Марічко, я приготувала твої улюблені білі гриби. А ви кажете, ні, я постою в стороні, просто подивлюсь, як ви будете тут їсти. Не можна приходити на літургію і не ставати співучасником цієї літургії. Не можна бути покликаним на сніданок і не бути учасником цього сніданку. Як мінімум, це дуже дивно, коли люди стоять збоку і спостерігають. Тому, знаєте, очевидно, коли церква кличе нас на літургію, ми всі зобов'язані бути учасниками святощів, ми всі зобов'язані бути учасниками літургії. І це, до речі, один з тих кроків, які, очевидно, приведе нас до святості. Тобто святість починається з малого і не є такою недосяжною, якою ми звикли її вважати. Що, от, власне, є такі стереотипи? Ви знаєте, Марічко, даруйте, дійсно, святість починається з малого, і святі отці церкви дуже довго розмишляють, тисячоліття розмишляють, переосмислюють ті слова, зокрема, які говорив Христос, будучи проповідуючи тут на землі, які потім говорили апостоли, мужі апостольські. І фактично все, що говорив Христос, це квінтесенція, це пояснення, це шлях до святості. Він сам говорив, говорячи нам про Царство Небесне, говорячи нам про вічне життя, Він сам постійно говорив, людям давав інструкцію, як успадкувати це Царство Небесне, як успадкувати святість, як стати одним цілим з ним, як обожнитись людині. Потім це повторювали апостоли. І якщо ми зведемо все це до простих, знаєте, таких постулатів, ну, очевидно, по-перше, це любов. У центрі усієї проповіді Спасителя лежить любов. Тобто ми повинні навчитися любити. Ми повинні навчитися любити ближніх, ми повинні навчитися любити все навколо себе. Очевидно, ми повинні навчитися, і це друге, ми повинні навчитися дякувати. Менше нарікати і більше дякувати за все. Знаєте, є такі, часто ми можемо почути в наших храмах, в наших волинських храмах можемо почути таку пісню «Дякую Богу за все, і за сум, і за радість». За все потрібно дякувати, не соромитися дякувати, дякувати завжди, щоденно всіх, хто вас оточує. І, очевидно, також важливою складовою святості є життя за тими заповідями, які залишив нам Христос, за Божими заповідями, за 10 заповідями. Тобто це теж важливо. Не боятися визнавати свої гріхи
каятися у цих гріхах. І це, до речі, знаєте, от сходинка до причастя. В багатьох громадах залишається, скажімо, стала така традиція, що не можуть люди доступити до причастя без сповіді, без покаяння. Коли ми навчимося визнавати свої гріхи, бачити свої гріхи, каятися у цих гріхах і змінюватись, очевидно, ми щоденно будемо наближатися до святості. Ну і найголовніше в продовженні ось цього слова про постійно дякувати, продовженням цієї подяки має бути наша молитва, тобто богоспілкування. Дякуючи, ми повинні дякувати найперше Творцю, ми повинні дякувати Спасителю за кожен прожитий день, за те, що ви сьогодні прокинулись і живі, за те, що, наприклад, сьогодні у вашому місті не літають російські ракети, за те, що у вас все вдалося. Чи, ось, наприклад, 23 жовтня на всіх святих землі Волинської мій день народження. Очевидно, я в цей день прийду подякувати Богові за прожитий рік і буду просити Його благословіння на наступний рік. Ось це такі, знаєте, кроки до святості. Загалом ми можемо знайти таку дуже цікаву літературу, окрім, очевидно, Євангелія, окрім діянь апостольських і послань апостольських, яких апостоли говорять нам про шлях до святості. Є ще, наприклад, патерики. Патерик – це така вид, знаєте, книжок церковних, де описується життя святих. Життя святих, тобто отців церкви. І ось в одній книзі, яка називається «Древній патерик», є дуже цікаве зображення, як там описується життя святого старця, до якого прийшли розбійники у келію, пограбували його, і святий старець повернувся, він був відсутній, повертається і бачить, що грабіжники з награбованим тікають з його келії. Як би вчинив би кожен з нас? Очевидно, кинувся б наздоганяти цих злодіїв, очевидно, кинувся б їх бити. А ось цей святий старець побачив, що вони вкрали якісь речі, але залишили на ліжку гаманець з грошима. Він взяв цей гаманець з грошима, наздогнав їх зі словами «Даруйте, ви гаманець забули». Ось це, очевидно, святість. Тобто, ще, знаєте, дуже часто святість порівнюють уподібненості з ангелами. Тобто, як би в цей момент вчиняли ангели. Ангели втрачають, знаєте, в них немає таких земних звичок, земних переживань. І дуже часто, коли ми можемо почути це просто в народі. Ось та людина свята, чи ота людина свята. Дуже часто за життя деяких людей називають святими. Тому що вони поводяться, їхні звички, їхня поведінка не вкладається у стандартне наше сприйняття. Вони живуть по любові, вони ставляться з усіх з шаною, з повагою, вони готові зняти з себе останню сорочку і віддати іншим людям. І дуже часто ми чуємо про таких людей, що ці люди святі. Пане Андрію, власне, от про це хотіла ще з вами поговорити. Навколо святості і святих людей панують такі стереотипи, не знаю, підтвердите чи спростуєте, що це от такі безгрішні люди, що їм притаманні такі скромні риси, стриманість, смирення, і що взагалі вони такі беземоційні, присвячують все своє життя виключно Богові. Підтвердіть або спростуйте, чи обов'язково це? Марічко, ну, найперше, нема нікого без гріха. Єдиний без гріха, зрозуміло, спасити. Єдина людина, яка прийшла в цей світ і була безгрішною. Але насправді святість – це і важка робота. Тому що, очевидно, святим не можна стати просто лежачи в ліжку. Наприклад, монахи, які обирають для себе, хтось каже, простий шлях. Тому що, наприклад, вони живуть не в сім'ї, деякі монахи, як взагалі зароджувалось монашество. Тобто черниці, монахи від слова «моно», тобто «один». Тікали в пустелю, кудись були з відлюдниками, тому що вони розуміли, що найбільше гріхів народжується під час спілкування, народжується у соціальній взаємодії між людьми. І вони вирішували, що якщо вони уникають певних гріхів, певних спокус, але в той самий час, наприклад, люди, які живуть у так званій своїй малій церкві, в сім'ї, які живуть у соціумі, вони зіштовхуються з великою кількістю гріхів і спокус.
Для когось, на перший погляд, це може здатися простий шлях до святості. Для когось це може, навпаки, здатися складним шляхом для святості, тому що це складний шлях аскетизму. Але, як ми бачимо, якраз середовище монахів дуже багато святих. Тому що, знаєте, аскет і атлет – два грецьких слова. Вони фактично спільно кореневі, вони навіть, я б сказав би, синоніми. Тобто і спортсмен-атлет, і аскет – духовний спортсмен. Вони працюють на високий результат. Тільки спортсмен працює, зрозуміло, на гартування свого тіла, а монах працює на гартування свого духу. Так ось монахи винайшли дуже, знаєте, цікаву таку парадигму, шлях до святості. Це, знаєте, латинською мовою звучить «ora et labora», тобто молитва і робота. Ти постійно маєш бути задіяний. Складна робота і складна молитва, вони загартовували монахів до цього життя у святості. Але насправді, якщо чесно говорити, то православна церква насправді знає надзвичайно мало святих. Тільки Господь знає усіх святих людей. Очевидно, що багато святих ми про них навіть не знаємо. І церква, на превеликий жаль, досі не вважає їх святими, тому що церква вважає святими тільки тих людей, які пройшли через процес канонізації. Тобто церква визнала їх святими. Керівні органи церкви постановили, що ці люди святі. Починається всенародне шанування цих людей як святих. Але, наприклад, на тій самій Волині можемо назвати десятки, сотні, можливо, навіть тисячі випадків, коли ми точно знаємо про святість життя цієї людини, або про мученицьку кончину цієї людини, або, насправді, серед ранніх християн, надзвичайно, очевидно, більшість святих – це були якраз мученики, люди, які не зреклися Христа, люди, які готові були віддати найцінніше своє життя за Христа, не зректися Христа і цим самим успадкувати, вінці святості. Але от я вже зараз згадував Олександра Білецького із села Хотишів, це Камінь-Каширський район. Це великий український патріот, це надзвичайний інтелектуал, інтелігент, людина, яка 100 років тому боролася у лавах армії Української Народної Республіки проти російських окупантів. Людина, яка фактично все своє життя присвятила боротьбі за Україну, але водночас після війни ця людина закінчила семінарії у таборах для інтернованих у Польщі. Пізніше на Волині Олександр Білецький став священником у селі Хотишів. І ця людина присвячувала все своє життя громаді, все своє життя служінню Богові. У 1943 році під час служіння літургії червоний партизанин, терорист за замовленням Москви увірвався до храму у селі Хотишів і вбив отця Олександра Білецького прямісінько біля престолу його храму під час завершення літургії. Очевидно, це мученицька смерть, тому що отець Олександр прийняв смерть за Христа. Але досі, на превеликий жаль, цього великого українського патріота не канонізували. Зрозуміло, що російська церква його канонізує, тому що він був українським патріотом, тому що він служив українською мовою, тому що він проповідував українську церкву, тому що він проповідував Христа українською мовою. На превеликий жаль, у селі Хотишів, наскільки мені відомо, досі громада перебуває під окупацією Російської православної церкви в Україні. Але очевидно, ця людина може вважатися святою. Очевидно, потрібно канонізувати і шанувати цю людину як святу, тому що це мученик, і його подвиг можна порівняти з подвигом мучеників раннього християнства. Пане Андрію, ви от розповіли вражаючу історію про цього священника, але в чому проблема канонізувати от власне його? Тому що якщо переглядати список волинських святих, то він починається з князя Володимира Великого і завершується мучеником Данилом Братковським. От, власне, чому досі ця кількість не збільшилася, 33, якщо не помиляюся? Марічка, насправді ми говоримо про всіх святих землі Волинської, і ми не можемо говорити про чітке число святих. Тобто, очевидно, кожен вкладає, чи православна церква вкладає це поняття святих землі Волинської, різні поняття. Насправді, як взагалі з'явилася ідея говорити про те, що
от якісь є святі суто цієї місцевості. Тому що для Бога немає різниці, чи святий Данило Братковський з Луцька, чи, скажімо, там порівнюючи його з будь-яким іншим святим, який жив в іншому куточку України, чи жив, скажімо, у Франції, чи будь-де. Для Господа, очевидно, всі святі рівні. Але наше земне сприйняття, щоб зрозуміло стати хорошими громадянами Царства Божого, потрібно бути хорошим громадянином своєї землі, сином своєї землі, хорошим громадянином своєї держави. І саме через любов до своєї рідної землі, до готовності самопожертви за своїх ближніх, за своїх рідних, виховується, знаєте, святість, виховується ось це майбутнє добре громадянство у Царстві Божому. Тому для, знаєте, для нашого кращого сприйняття з'явилися такі певні поділи. Тобто ми святкуємо після Великодня свято, яке називається Неділя всіх святих. Є таке свято, але також є і Неділя всіх святих землі української. Ми знаємо, що, наприклад, дуже легко відрізнити храм Московського патріархату від храму канонічної православної церкви України тим, що в неділю після Неділі всіх святих землі української ми відзначаємо Неділю всіх святих землі української. А в Московському патріархаті відзначають Неділю всіх святих в землі російській просіявших. І очевидно, що виникають місцеві собори святих. Це дуже стара середньовічна традиція, коли намагаються вшановувати святих тільки цього міста. Або, наприклад, у багатьох середньовічних міст з'являється свій покровитель. І ось в такий спосіб зароджується поняття про місцевих святих, місцевих покровителів. І тому очевидно, що Волинська земля, яка завжди була твердиною православ'я, твердиною християнства, вона теж хотіла мати своїх небесних заступників. І так, в принципі, створюється культ волинських святих. Хтось їх нараховує 33, хтось нараховує ще більше. Тому що чи ми говоримо тільки про волинських святих уродженців цієї землі, чи ми говоримо про тих, хто проповідував на цих землях? Тому що якщо ми будемо говорити про тих, хто проповідував на цих землях, то очевидно, і це факт, і це історичний факт, Волинь хрестилася набагато раніше, наприклад, ніж Київ. І тому, очевидно, скажімо, князь Володимир не може бути першим святим Волині, тому що, очевидно, були ще раніші святі, і так само князь Володимир теж не був першим святим, скажімо, Києва. Хтось говорить про те, що першими святими київськими були Борис і Гліб. Але насправді до Бориса і Гліба ми знаємо, наприклад, що за часів того ж самого князя Володимира, коли він був ще язичником, постраждали двоє християн. Варяг, який жив у Києві, і його син, вони були вбиті київськими язичниками. І їхній будинок нібито знаходився, до речі, на тому місці, де пізніше була збудована Десятинна церква. І князь Володимир збудував Десятинну церкву на могилі цих убитих київських християн, як, знаєте, як певне покаяння перед ними і прохання про молитовне заступництво цих святих. Але в той самий час, чому ми не можемо вважати, скажімо, там київським святим чи волинським святим святого князя Дидорита, святого апостола Андрія Первозванного, який проповідував Євангеліє, очевидно, першим, хто проповідував Євангеліє на теренах України. І, знову ж таки, перші учні апостола Андрія, яких він залишив тут, у Скіфії. Це три учні, три мученика, вони, очевидно, теж можуть вважатися святими землі української, вони теж можуть вважатися там київськими святими. Тому на Волині не будемо обмежувати Божу благодать і говорити, що там, наприклад, першим святим Волині вважається святий князь Володимир. Ні, очевидно, за десятки років до Володимира були ще святі, наприклад, Кирил і Мефодій, і очевидно, що теперішні археологічні знахідки підтверджують, що святі Кирил і Мефодій були на землях сучасної Волині чи на землях історичної Волині. Тому очевидно, що Кирил і Мефодій теж можуть вважатися святими землі Волинської. Залежить від того, які часові рамки ми встановлюємо
і кого ми хочемо бачити у цьому сонмі святих землі Волинської. Тобто, очевидно, це люди, не тільки місце їхнього народження пов'язане з Волинню, а й місце їхньої проповіді. Вони можуть бути народжені в інших куточках світу, але прийшли на ці терени з проповіддю Христової віри, наприклад, постраждали на цих теренах. І очевидно, що кількість святих землі Волинської, і це для нас буде вражаючим, може бути там не 33 святих, не 10, не 15, а їх можуть бути тисячі, а можливо і мільйони. Пане Андрію, а якщо то говорити про цю процедуру канонізації святих, якби зараз в наші дні вирішили комусь присвоїти цей лик святого, як би відбувалося це, яка це процедура? Існує у Православній Церкві України, наприклад, тому що це, очевидно, найближче до нас приклад, комісія з канонізації. І ця комісія отримує документи, отримує інформацію про певного святого. І починається дослідження життя цього святого. Знаєте, в різних помісних церквах існують різні вимоги чи, скажімо, ознаки святості. Ось, наприклад, на теренах України серед іншого ознакою святості вважають нетлінні мощі, нетлінне тіло того чи іншого святого. Тобто ми говоримо про те, що все у святому має бути святе. І навіть його тіло, навіть речі, яких він торкався, вони теж є святими, тому що своїм життям він освятив ці речі. Господь за його знаєте, правильне, праведне життя дарував йому святість. І ось, зокрема, в Україні вважається, і ця традиція прийшла з Візантії, нетлінні тіла святих, які ми називаємо мощами, є, наприклад, ознакою святості. У Грузії, наприклад, а ми знаємо, що вони успадкували традицію християнства з Антіохії, ніколи не вважалися мощі ознакою святості. Наприклад, ми знаємо величну святу Ніно, просвітительницю Грузії, то її мощі ніколи не обриталися. І для грузин святою є сама могила, де похована свята Ніно. Ця могила знаходиться під престолом у містечку Бодбе у Грузії. І це дуже цікавий вівтар, тому що до цього вівтаря пускають всіх. І чоловіків, і жінок, для того, щоб вони преклонилися перед могилою святої Ніно. Помолилися перед цією могилою. І знаходиться вона якраз, як знаєте, на зразок усіх ранньохристиянських престолів на могилах святих, тому що така склалася стара християнська традиція, що ми звершуємо наші літургії на гробах святих, тому що перші християни, вони збиралися у катакомбах, їх гнали, переслідували, і вони збиралися у тих катакомбах, де були гроби ось цих святих християн, перших мучеників, і саме на цих гробах вони служили перші літургії. З цим пов'язано, зокрема, і те, що мощі святих ми покладаємо до престолу, єпископ покладає до престолу, християни покладають до престолу, або вкладають також в антимінс. Це плат, на якому звершується літургія. Тільки за коли в храмі є цей плат, тобто грамота за підписом архієрея правлячого, можна здійснювати літургію. І усьому шматочку тканини чи хустки, правильніше сказати, він, на якому зображена сцена зняття з Христа Спасителя, вшиваються мощі святого, і тому у кожному храмі є частичка мощей святого, на яких можна здійснювати літургію. Скажімо, на Афоні також не вважається, там, скажімо, нетлінність мощей ознакою святості. На Афоні, наприклад, знаєте, вкрай мало місць, які можна використовувати для поховання людей, тому що ґрунт кам'янистий, він не сприяє тому, щоб викопувати поховальні ями, щоб створювати могили. Тому існують дуже маленькі цвинтарі, на яких ховають померлих монахів. І через певний час їхні тіла знову викопують. Якщо вони бачать, що, наприклад, у монаха, там, скажімо, нетлінне тіло, або, скажімо, там вони бачать, що кістки, наприклад, коричневі, вони знову закопують і моляться до Бога, щоб цьому монаху, щоб цьому брату успадкувати Царство Небесне. І вони чекають, допоки кісточки їхнього брата не стануть біленькими, потім викопують ці кісточки і складають їх у спеціальне приміщення, яке називається косниця. Тому, як ми бачимо, світове православ'я, воно різнобарвне. І у різних помісних церков
у різних громад різний підхід до визначення святості. Очевидно, що важливою також ознакою святості є чудеса. Чудеса, які відбувалися за молитвами цього святого, за життя, за, скажімо, тому що ми розуміємо, що Господь чує молитви цієї людини, очевидно, ця людина є святою. Також важливим є й те, що після смерті цієї людини, коли ми згадуємо його, коли ми молимося його, коли ми приходимо на його могилу, теж відбуваються чудеса. Скажімо, дуже яскравим прикладом, знову ж таки, серед святих, які зараз належать до Православної Церкви України, чи мощі, які перебувають у Православній Церкві України, це мощі святого Меркурія ігумена Бригинського. Його мощі знаходяться у Катерининському соборі у Чернігові. І вже за свого життя цей святий отримав постриг монаший у Києво-Печерській лаврі під час Російської імперії. Пізніше, за часів його служіння припало на час більшовицьких гонінь, він потрапляє на Чернігівщину, повертається додому і близько там 50 кілометрів від свого рідного села починає служити в одному із сіл. То ось за свого часу, там, скажімо, за часів правління Сталіна, цей священник був чи не єдиним священником на весь район, на кілька сусідніх районів. І вже за життя люди вважали його святим. І навіть після того, коли поховали, знаєте, так мовити, дорога до його могили не заростала травою. Тому що навіть коли владика Михаїл Зінкевич був єпископом Чернігівським, він дуже багато чув, коли люди збиралися на могилі святого ігумена Меркурія Бригинського, молилися на його могилі і за молитвами до отця Меркурія Бригинського ставалися чудеса. Господь дійсно посилав і створював багато чудес. Пізніше вже, коли на цій кафедрі Чернігівській владику Михаїла змінив владика Іларіон, тепер митрополит Рівненський, він ініціював перед Священним Синодом питання про канонізацію, про визнання святим отця Меркурія, священника із села Бригінці на Чернігівщині, це Бобровицький район. Синод канонізував його і дав дозвіл на обрітення мощей. І дійсно, коли з могили підняли тіло, коли обріли тіло чи мощі тепер святого отця Меркурія Бригинського, дійсно його тіло було нетлінним. Тобто ми бачимо таке підтвердження, що Господь явив нам дійсно таке диво, чудо, що тіло отця Меркурія практично збереглося через десятки років, збереглося практично таким, яким воно було поховане. Ну і очевидно для нас найбільшим прикладом такої святості і нетлінності мощей є якраз це святі Києво-Печерські. Ми бачимо, що у печерах, на печерських пагорбах у Києві спочивають десятки великих подвижників святих, і їхні тіла теж нетлінні, їхні тіла фактично не піддаються тлінню. Те, що фактично, знаєте, суперечить, очевидно, законам фізики, хімії, але для Бога немає нічого неможливого. І довгий час у Києві навіть не звертали увагу на те, що в печерах спочивають тіла нетлінних отців печерських, отців Києво-Печерської лаври. І найбільшого такого розквіту, піднесення і канонізації цих святих, уявіть собі, вдалося досягти тільки за часів митрополита Петра Могили. Петро Могила сам виходить з Молдови, теж, до речі, вже визнаний як святий, син, спадкоємець одного з таких видатних родів правителів Молдови, чи, як казали тоді в Україні, Влахії, волох за походженням, побачив у Києві, знаєте, таке певне царство святості, тому що ніде більше у світі він багато мандрував, багато бачив, він не бачив подібного прикладу святості, такої кількості святих. І, зокрема, за наказом Петра Могили, митрополита Київського, були реставровані ближні і дальні печери Києво-Печерської лаври,
були винесені, скажімо, з таких глибоких печер, де спочивали ці святі. Вони були покладені у коридорах, уздовж коридорів для того, щоб паломники, для того, щоб люди, які будуть приїздити до Києва, до Києво-Печерської лаври, мали доступ до гробів з цими святими і на власні очі побачили свідчення святості і чудес, які явив Господь. Пане Андрію, я вам дуже дякую за таку пізнавальну та цікаву розмову. Щиро дякую вам, Марічко. Бережіть себе, дорогі глядачі, вірте у Збройні Сили України, моліться до Бога і однозначно ми переможемо. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Слава навіки і героям слава! Гостем нашої програми сьогодні був історик та релігієзнавець Андрій Ковальов. Традиційно у студії з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних та не переставайте вірити у наші Збройні Сили України. А ми побачимось уже за тиждень. До зустрічі! Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».